друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал «Переможемо разом». 13 вересня телеграм-канали пишуть про чергову аварію на Кримському мосту. Один із робочих КАМАЗів врізався у відбійник, чим загородив якраз те місце, де проводив ремонтні роботи. Опісля пролунав надпотужний вибух, оскільки КАМАЗ перевозив балуни для варки опор. Вогонь поряд баки з топливом загорілись. Техніка не може проїхати для розблокування. Росіяни навіть підняли декілька літаків та гелікоптерів, обобоюючись ударів, бо чергують поблизу Кримського мосту. В той же час залізниця, яку окупанти будують як альтернативу Керченському мосту, наразі працює лише на одному відрізку і повноцінно не функціонує. Для сил оборони вона є законною ціллю, українські захисники мають достатньо можливостей для її знищення. Про це в коментарі «Укрінформу» повідомив начальник Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня капітан 3-го рангу Дмитро Плетенчук. Повноцінно цей коридор суходолом не запрацював, він дійсно поки не зв'язує Крим з іншими окупованими територіями на півдні України, залізниця лише будується. Будується вона досить швидко і дійсно росіяни планують її використовувати насамперед для забезпечення військової логістики свого південного групування для того, щоб безперебійно поставляти усе необхідне для ведення бойових дій. Наразі вона працює лише на одному відтинку, проте у них є плани зв'язати фактично Ростов із Кримом, особливо враховуючи те, що так зване Кримське місто зараз не забезпечує достатньому обсязі військову логістику, зазначив Плетенчук. Він нагадав, що росіяни нині майже не використовують залізницю Керченського мосту, тому для них нова залізниця вкрай важлива. Ми цю ситуацію відстежуємо. Звісно, що ця частина залізниці, цей логістичний шлях знаходитиметься ближче до лінії бойового зіткнення. З одного боку, це полегшує логістику нашому ворогу, з іншого, це полегшує нам завдання зі знищення цього інструмента. Тому що спектр наших інструментів, наших систем озброєння, звісно, набагато більший у цьому контексті, ніж для знищення мосту, пояснив речник. Водночас Плетенчук зауважив, що є один мінус, адже залізниця у разі пошкодження відновлюється досить швидко. Як повідомлялося раніше, залізниця Маріуполь-Волноваха проходить уздовж лінії фронту та може бути уражена силами оборони. Водночас окупанти будують гілку від Ростова до села Малогодне через гранітне, яка доволі поєднується з гілкою Маріуполь-Волноваха. Саме ця гілка може дозволити окупантам забезпечувати своє групування на Запорізькому напрямку навіть у разі втрати Кримського мосту. Згідно з прогнозами, за кілька місяців цією гілкою зможуть піти потяги із ворожою військовою технікою та особовим складом. Нагадаємо, корабель Чорноморського флоту РФ «Ковровець», який потопили ЗСУ, могли уразити за допомогою пари американських ракет «Атакамс». Про це пише Форбса, однак цей боєприпас розроблений для атак на суші, його використання як протикорабельної зброї досить нетипове. Аналітики наголошують, що це пов'язано це з тим, що точність попадання «Атакамс» з інераційним наведенням, згідно з більшістю джерел, близько 9 метрів від цілі. Коли йдеться про корабеля, цього недостатньо. Водночас моделі «Атакамс» М-39 на 160 кілометрів і М-39А1 на 300 кілометрів розкидають сотні супобоєприпасів розміром із гранату, що відшкодовує недоліки точності. Вони здатні пошкодити верхню частину корабля, але навряд чи потоплять судно, оскільки для цього потрібно пробити корпус. Однак, якщо для потоплення Ковровця використовувалася система «Атакамс», це могло би означати, що і версія ракети М-48 на 270 кілометрів або М-57 «Атакамс» на 300 за 200 кілограмовими боєприпасами на додачу до М-39 і М-39А1 «Атакамс» із суббоєприпасами. З цього можна зробити висновок, що М-48 і М-57 точніші, ніж припускали багато спостерігачів, а наслідки значні. Судна Чорноморського флоту, які залишилися у Севастополі, перебувають у межах досяжності М-39А1 і М-48 і М-57. При цьому С-400, на які у Криму полювали ЗСУ, не змогли перехопити «Атакамс». На думку військового консультанта Нуну Фелікса, у росіян немає можливості протистояти цим ракетам. Не менш тривожним для загарбників і те, що «Атакамс» може становити серйозну небезпеку для Кримського мосту, точність, яка дала змогу М-48 або М-57 уразити корабель, допоможе уразити міст, пояснив Фабіан Хофман, дослідник ядерного проєкту «Осло» в Норвегії. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал «Переможемо разом».